Запалені лампадки, квіти та каміння. Так представники єврейської спільноти вшанували пам'ять 6 мільйонів жертв, загиблих під час Голокосту. Вони зібралися біля пам'ятника на єврейському кладовищі, що побудували так звані американські одесити, в пам'ять про тих, хто загинув просто через свою національність. День пам'яті цієї трагедії під назвою Йом Гашоа цьогоріч випав на 8 квітня. В октябрі 41-го року румыны, которые заняли Одессу, ну и, естественно, тоже немцы, которые были частично в Одессе, на территории Люздорской дороги пороховых складов за одну ночь практически сожгли порядка 25 тысяч невинных одесских евреев. Тоді румунська земля Трансністрія, до складу якої входила і Одеса, була вбивчою територією. У період Голокосту там поступово знищували євреїв. Їх грабували та вбивали. Вся Європа почала тотальне уничтожение єврейського народу під любим предлогом, репатріація, устроїться на другую роботу, сплошной обман. Он заканчивался газовыми камерами, уничтожение всего, что можно было сделать. Представників цієї етнічної меншини відправляли у гетто та концтабори, де і не йшлося про нормальні умови існування. Людей розстрілювали, травили газом та спалювали живцем. А ті, хто був придатен до роботи, часто помирав від голоду і виснажливої фізичної праці. Скільки розбитих доль, скільки понівечених життів, скільки дітей, що не народилися. Все це жах, який неможливо висловити. Ця катастрофа не повинна повторитися. Вона ніколи не повторится. Поки ми пам'ятаємо об этом, поки существуют такі меморіали, строяться такі меморіали, создаються неравнодушними людьми. У зв'язку з карантином, на жаль, традиційних масових заходів не було. Проте запалити свічки пам'яті міг кожен бажаючий. При цьому можна було приєднатися до онлайн-зустрічі Миколаївської спільноти єврейської культури на їх сторінці у Фейсбуці. Пам'ять та туга по жертвах, що поніс єврейський народ багато років тому, назавжди закарбувалася у серцях людей. І тому є надія, що ця трагедія більше ніколи не повториться.